Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та Першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. 48 років на трьох – черговий вирок кримським татарам у Росії. Це, ну, справа, нічого общого не є, це абсолютна політика. Російські видатки на Крим зростають. Крим – це унікальна територія, яка має колосальне геостратегічне значення для Російської Федерації. Суд у Ростові-на-Дону оголосив вирок у так званій білогірській справі Хізбут Тахрір. Фігурантами цієї справи є троє кримських татар із білогірського району Криму – Енвер Омеров, його син Риза та Айдер Джепаров. Ростовський суд визнав їх винними в участі у забороненій у Росії організації Хізбут Тахрір, а також в підготовці до насильницького захоплення влади та засудив до 13, 17 і 18 років за ґратами. Всі троє свою провину заперечили. Зокрема, 59-річний Енвер Омеров заявив у суді, що ніколи не був і не буде причетний до терористичної діяльності. Він наголосив, що є громадянином України, а його справа – ще один приклад порушення Росією міжнародного законодавства. Адвокат Енвера Омерова Назім Шейхмамбетов розповів Крим Реалії, що сторона обвинувачення не навела доказів терористичної діяльності кримчан. За 6 лет силовики, у них есть определенный шаблон, который выработался уже за многие годы в Российской Федерации. Обвинение представляет, как правило, аудиозапись разговора людей. Это может быть в мечети, как в случае с Бахчисарайским делом. Это может быть разговор в школе, как в случае с Ялтинским делом. Или как разговор на кухне, как вот, собственно, с Белогорским делом обстоит. Это аудиозапись, где люди, как правило, обсуждают религиозные вопросы, связанные с исламом, вопросы, связанные с историей, социально-бытовые, экономические, политические вопросы. Это свидетельствует, что не суть разговоров важна, а важен человек. В Российской Федерации за убийство дают от 6 лет, а за реальный террористический акт дают до 15 лет. Поэтому, когда человеку дают 18 лет за то, что он дома обсуждал историю, как когда-то крымские татары в бытность крымского ханства дважды сжигали Москву, и это легло в доказательство того, что наши подзащитные готовили насильственный захват власти, это, ну, с правом ничего общего не имеет, это абсолютная политика. Після початку окупації Криму Росією на півострові з'явилася ціла низка так званих справ Хізбут Тахрір. В Україні діяльність цієї міжнародної ісламської політичної організації не заборонена. Київ вважає всіх фігурантів кримських справ Хізбут Тахрір політичними в'язнями. Нині саме кримські мусульмани, а це переважно кримські татари, складають більшість в українському списку політв'язнів Кремля. Підконтрольні Росії чиновники і релігійні діячі в Криму натомість заявляють, що на півострові немає людей, яких переслідують за віру. Так званий голова Криму Сергій Аксьонов раніше заявив, що у випадку справ Хізбут Тахрір йдеться про протидію екстремістській і терористичній діяльності. Заступник голови проросійського духовного управління мусульман Криму і Севастополя Есадулах Баїров минулого місяця сказав, що заходи російських силовиків проти кримських татар, фігурантів справ Хізбут Тахрір, зрозумілі, а заяви про переслідування назвав істерією. Ця вся істерія навівається ізвні. Люди обижены на судьбу, на жизнь, на Крым, на то, что им пришлось уехать из Крыма. Они почему-то ведут такую риторику. Сегодня в России Хизбут Тахрир запрещен, считается террористической организацией, поэтому все меры, которые принимаются против них, в принципе, понятны. Тим часом Міжнародний правозахисний центр «Меморіал» теж вважає фігурантів справ Хізбут Тахрір у Криму та Росії політв'язнями. Член ради цієї організації, російський правозахисник Сергій Давідіс, пояснює, чому. Ни в каком из дел Хизбут Тахрир, которые мы изучали, ну, то есть это, в общем, значит, что вообще ни в каком, не было никогда не только оружия, боеприпасов, приготовлений каких-то конкретным действиям террористического или даже насильственного характера, но даже и призывов к насилию, обсуждения насильственных действий, планирования каких бы то ни было насильственных действий, агрессии в отношении людей другой веры. То есть то, на основании чего Хизбут Тахрир объявлен в России террористической, это абсолютно теоретические богословские воззрения, с которыми трудно согласиться. Люди, которые не принадлежат Хизбут Тахрир, светские люди, вряд ли хотят жить в халифате. Но в той мере, в какой члены Хизбут Тахрир не пытаются силой навязать за свое представление об устройстве мира, это их право верить в это, представлять себе идеал общества таким образом. Ни о каком насилии речи нет.
У ніч на 12 січня, перед оголошенням вироку, російські поліцейські затримали на мосту через Керченську протоку кілька десятків кримських татар, які їхали з Криму в Ростов-на-Дону на засідання суду. Серед затриманих був і житель Судака Сейтосман Каралієв. Він розповів Кримреалії, що пробув на мосту цілу ніч і, зрештою, разом із усіма іншими, був змушений повернутися в Крим. Когда мы подъехали к мосту, было где-то начало первого. Нас отпустили, наверное, где-то около пяти в начале шестого. На подъезде к самому Крымскому мосту сотрудники ДПС сделали такой узкий коридор, чтобы могла проезжать только одна машина. И несколько сотрудников полиции, уже останавливая машину, спрашивая документы, заглядывая в машину, видя то, что это крымские татары по водительскому удостоверению, брали документы и говорили о том, чтобы автомобиль нужно было поставить на стояночку, которая там рядом. Никакие объяснения изначально такие, которые бы вот человеку было бы понятно, их не было. У прокуратурі Автономної Республіки Крим повідомили, що відкрили провадження за фактом затримання російськими поліцейськими на мосту через Керченську протоку 120 громадян України. Що стосується вироку у білогірській справі Хізбут Тахрір, то в прокуратурі нагадали, що відомство, цитую, здійснює процесуальне керівництво в кримінальному провадженні за фактами незаконного переслідування кримських татар на території тимчасово окупованого Криму. Нині у Криму більше 10 таких справ Хізбут Тахрір. У них фігурують понад 70 кримчан. Ви слухаєте «Крим Реалії». А тим часом російські ЗМІ повідомляють про збільшення видатків Росії на окупований півострів. Уряд Росії продовжив державну програму соціально-економічного розвитку Криму і Севастополя. Ухвалена в 2019-му, віднині вона діятиме до кінця 2024 року. Обсяг її фінансування зріс майже вдвічі. Нині це понад 9,5 мільярдів доларів. Паралельно існує федеральна цільова програма розвитку Криму і Севастополя. Минулого року її теж продовжили до 2024. А кошторис збільшили до понад 13,5 мільярдів доларів. На ці кошти, згідно з документацією, на окупованому півострові мають будувати великі і малі інфраструктурні об'єкти, підтримувати бізнес та розвивати туризм. Російський економіст професор Сергій Раєвський припустив у розмові з Кримреалії, що збільшення фінансування згаданої програми могло бути пов'язане, зокрема, з проблемою дефіциту води у Криму. Здесь есть как факторы такого фундаментального, долговременного характера, так и фактор, который существенно обострился осенью прошедшего уже 2020 года, когда возникли проблемы водоснабжения. По данным статистики, валовой региональный продукт на одного занятого населения как в Республике Крым, так и в городе Севастополе, примерно в два раза ниже, чем в среднем по Южному федеральному округу. То есть экономическое развитие, структура экономики данных двух регионов такова, что не позволяет в настоящее время получать достаточный объем полового регионального продукта. Нагадаю, що у другій половині 2020 року деякі райони Криму почали економити воду у зв'язку з засухою і зменшенням запасів води у водосховищах до критичних рівнів. Однак активіст із Криму Ілля Большедворов сумнівається в ефективності того, як Росія чи кримські чиновники витрачають на півострові такі великі суми. По поводу автомобильных дорог, у нас действительно очень много дорог ремонтируется в Симферополе. Трасса Таврида построена, но, например, вот по ремонту дорожно-транспортной сети города Симферополя очень много вопросов. В частности, вообще, каким образом оформляется документация. Если мы вот будем говорить, опять же, о проблеме с водой, то на следующий год выделено, насколько я знаю, там в районе 4 миллиардов рублей на реконструкцию сетей водоснабжения, да, и в первую очередь это опять же будет город Симферополь. Эти сети водоснабжения, они находятся у нас под дорогами, да, то есть они ремонтируют на сегодняшний день дорожное покрытие. Я не понимаю, для чего это делается, если в следующем году собираются ремонтировать сети, которые под этим дорожным покрытием расположены. Російський економіст Сергій Раєвський вважає, що Росія продовжить виділяти кошти на Крим, оскільки окупований півострів має для Кремля особливе значення. Крим – це унікальна територія, яка має колосальне геостратегічне значення для Російської Федерації. По даним за 2019 рік, из 175 миллиардов рублей, которые были потрачены на федеральные целевые программы развития регионов, Крым получил 160, то есть примерно 90%. Доля Крыма, она получается, ну буквально она давлеет над всеми остальными территориями. Значение Крыма как полуострова и города Севастополь как форпоста
России на Черном море, оно не исчезнет. И поэтому определенное финансирование, я думаю, будет и в будущем также выделяться. А тим часом український економіст Тарас Загородній каже, що рішення уряду Росії ще не означає виділення цих коштів на практиці. Крім того, збільшення видатків на Крим, на його думку, доводить, що санкції діють. Это, конечно, оптимизм большой российского правительства. Посмотрим, как это будет в реальности. Тем более, что пока ситуация на рынке углеводородов не такая стабильная для Российской Федерации. Это раз. А второе, как раз увеличение государственного финансирования говорит о том, что частный бизнес и инвестиции там не будет, кроме государственных вливаний из российского бюджета. Третье, необходимо понимать, насколько это улучшит благосостояние оккупированного Крыма, в частности, простых граждан, потому что нужно смотреть, на что идут развитие этих программ. Скорее всего, это новое расширение инфраструктуры, которая может использоваться в военной отрасли и так далее. И четвертое, насколько будут вовлечены, например, местные компании, а не российские. Щодо останнього пункту, то в грудні російське видання РБК із посиланням на органи влади в Криму повідомило, що наразі на півострові понад 60% контрактів у рамках федеральної цільової програми виконують російські компанії-підрядники. Далі у програмі. Проект Путіна на мисі в Севастополі. Чим невдоволені місцеві? Проект безобразний, його треба просто переробити. Що готує Кримський дім у новому році? Діяльність Кримського дому можна охарактеризувати як представництво Криму на материковій частині України. У Севастополі знову винесли на громадські слухання проект культурного кластера на мисі Хрустальний. Проект, який підтримав президент Росії Володимир Путін, передбачає зведення на мисі, зокрема, театру опери і балету, хореографічного та театрального училищ, військово-історичного музею та кількох житлових будівель. Автори проекту запевняють, що це будуть гуртожитки. Російський губернатор Севастополя Михайло Розважаєв заявив, що проєкт уже затверджений, а на обговорення його винесли, бо в проєкт внесли низку змін. Громадські слухання тривають до 18 січня. Однак, як розповів Крим Реалії журналіст із Севастополя Давид Аксельрод, паркан по периметру території майбутнього кластера вже існує і за ним вже тривають будівельні роботи. Строительство продолжается, строительная техника работает на объекте. Основные участки, где планируется возводить капитальные сооружения, обнесены высокими заборами. Некоторые, в том числе и местные политики, называют нынешнее обсуждение бутафорией. Поскольку так случилось, что строительство начато уже больше года назад, но при этом многих разрешительных документов у застройщиков, у инициаторов этого проекта нету. Нинішні громадські слухання тривають в режимі онлайн з огляду на пандемію коронавірусу. На сайті Департаменту містобудування і архітектури вже є близько 80 відгуків. Більшість із них – схвальні. Водночас голова спілки архітекторів Севастополя Сергій Комаров в ефірі місцевого телеканалу назвав проєкт культурного кластера потворним. І нагадав, що проєкт уже виносили на громадське обговорення і тоді пролунало багато критики, на яку місцеві чиновники, однак, не зважили. Я не подсчитывал детали, оказывается, он изменился в худшую сторону еще. Но он и тогда не блестел, так сказать, своим качеством. Я не знаю, для чего его сейчас выставили, что они хотят услышать, эти севастопольцы. В Севастополе в то время все были, ну, и взбудоражены, и довольны этим проектом. Сейчас снова его вытащили. Что, у севастопольцев мнение, что ли, поменялось или что? Непонятно вообще ничего. Мое мнение короткое, проект безобразный, его надо просто переделывать. А співголова громадського руху «Відродження Севастополя» Василь Федорін днями вийшов на одиночний пікет до будівлі російського уряду Севастополя, щоби висловити незгоду з запропонованим проєктом забудови мису. Чому він не згоден, Федорін пояснив Крим Реалії. Там має бути музей, паркова зона і пляж. Все. Музей російської оборони, який з 72-го року строїться, він необхідний там, тому що Севастополь – єдиний город-герой, который не имеет такого музея. У прозорості громадських слухань щодо проекту культурного кластера Василь Федорін сумнівається. Там все это версалось таким образом, чтобы опять показать неправду, опять сказать, что Севастополь за, тем более перед самым Новым годом, чтобы поменьше людей участвовало. Тут все ясно. Мы же ходили, пытались спросить у застройщика, где документы. Он ничего не показал, не вышел даже, не пообщался с нами. Мы написали в полицию, сейчас будем в прокуратуру писать о том, что стройка незаконна, никто ее не останавливает, полиция не реагирует.
Мы же это прекрасно понимаем. Там подтасовка, откровенная подтасовка. Севастопольцы не могли сказать, что это хорошо, что это нужно. Наприкінці 2020 року стало відомо, що до одного з об'єктів майбутнього кластера – театру опери і балету – причетний австрійський архітектор Вольф Прікс та його бюро Куб Хімельбляу. Посол України в Австрії Олександр Щерба повідомив, що мав розмову з Пріксом щодо неприйнятності проєкту в окупованому Севастополі. Сам австрійський архітектор в інтерв'ю виданню Süddeutsche Zeitung сказав, що не бачить проблеми і не вважає, що порушує санкції ЄС. Колишній головний архітектор Львова Юліан Чаплінський зазначив у розмові з Кримреалії, що Вольф Прікс і його бюро є відомими в усьому світі і припускає, що згода на проєкт в окупованому Севастополі пов'язана з творчими амбіціями архітектора і значним фінансуванням проєкту. Мені дійсно дуже прикро це було почути, тому що коли я ще вчився в політехніці, роботи Куб Хімельбляу були такими дуже надихаючими для нас. І вони дійсно дуже яскраво виділялися, класні архітектори-деконструктивісти. І, знаєте, я думаю, що йде мова просто про банальні людські амбіції. Людина в погоні за тим, щоб поставити собі ще один рукотворний пам'ятник, скажімо, просто чхає на політику і на геополітику. Сам факт, що цей об'єкт замовлений без конкурсу. В принципі, Москва могла би зробити конкурс і своїх архітекторів привести. Але тим не менше, я думаю, що такий, в тому числі і політичний, так само факт, що дуже цікаво затягнути європейського архітектора, щоб в суспільстві посіяти думку, що ви бачите, що Європа нас визнає. Мені виглядає так, що він просто людина, яка в першу чергу ставить гроші на перше місце. Тим часом видання «Німецька хвиля» поговорила з речником Євросоюзу зовнішньої політики, який розповів, що Єврокомісія перебуває в тісному контакті з урядом Австрії щодо цієї справи. А в австрійському МЗС додали, що ініціювали перевірку і наголосили, що Севастополь – це Україна. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті «Крим Реалії». Із 2015 року в Києві відкритий Кримський дім – державне підприємство, що займається тематикою Криму на культурному, правозахисному та освітньому напрямках. Його поява напряму пов'язана з окупацією Кримського півострова Росією. Згідно з презентацією на сайті установи, Кримський дім з'явився з метою забезпечення прав і свобод громадян України, в тому числі національних меншин та корінних народів на тимчасово окупованій території України. У 2020 році посаду програмного директора Кримського дому обійняла Айше Умерова. В інтерв'ю «Крим Реалії» цього тижня вона розповіла, зокрема, про його ключові проекти. Условно, деятельность Крымского дома можно охарактеризовать как представительство Крыма на материковой части Украины. Можно разделить наши проекты на крупные, которые у нас работают ежегодно. Это литературный фестиваль «Крымский инжир», конкурс и фестиваль, который мы как раз провели уже в третий раз до Нового года. Несмотря на пандемию, нам удалось его провести хотя бы в онлайн-формате. Следующий проект большой – это фестиваль «Крымский Дима в Едное Сердце». Есть у нас важный правозащитный проект, это Киевская Крымская солидарность, которую мы проводим также с 2017 года, когда еще были только вынесены приговоры по делу Ильми Умерова, Ахтема Чайгоза, и дальше они у нас тематические. И в этом году, конечно же, мы вынуждены будем продолжать и этот проект, потому что количество наших политзаключенных, вы прекрасно знаете, не уменьшается, и мы имеем новые страшные приговоры. За словами Айше Умерової, чи не найскладніше для Кримського дому – це утримувати в фокусі суспільної уваги тему політичних переслідувань на окупованому півострові. Это морально тяжелая тема, и когда мы проводим такие мероприятия, мы стараемся, если это формат встречи, дискуссии, обязательно привлечь адвокатов политзаключенных, семьи политзаключенных. Когда эти мероприятия, да, проходили реально до пандемии, приходило большое количество людей, которые просто потом подходили к человеку, который у нас по видеосвязи, и просто хотя бы пару слов поддержки хотели им сказать. Это было очень важно, это очень ценно. Эта тема есть, она никуда не девается, и с каждым годом, к сожалению, да, только людей, которые требуют такой поддержки, такой защиты, внимания, информационного сопровождения, становится только больше. Що планує Кримський дім на новий 2021 рік, розповідає програмна директорка Айше Умерова.
Первое крупное мероприятие, к которому мы готовимся, это годовщина оккупации. Конец февраля. Планируем телемосты с Крымом, выставки тематические, ну, в общем, ряд мероприятий по этой тематике. Потом годовщина юбилея Леси Украинки, и к нему режиссер Ахтем Сейтаблаев по совместительству директор Крымского дома готовит постановку «Лесовая песня» на крымско-татарском языке при участии украинских актеров, и это важно акцентировать, что украинские актеры будут говорить в этом спектакле на крымско-татарском языке. Есть годовщина Конотопской битвы, куда мы будем тоже готовиться, будет театральный такой перформанс. Естественно, у нас есть даты, которые мы проводим постоянно. Это День крымско-татарского флага, это День памяти жертв депортации. Эти мероприятия, они у нас постоянные. Есть у нас День коренных народов. В прошлом году мы провели концерт совместно с Суспильным, с трио Усина Бекирова, с украинским певцом молодым Андреем Хаятом, подключили Айсель Балич из Крыма. В этом году будем продолжать строить такие вот культурные мосты. А тим часом вже у Кримському домі є можливість, наприклад, вивчати кримсько-татарську мову. В сентябре 2020 года, когда мы объявили очередной набор, а курсы проводятся уже несколько лет, в этом году был неожиданный для нас ажиотаж на курсы, поэтому нам даже пришлось буквально за сутки закрыть регистрацию, потому что у нас нет возможности организовать большее количество занятий. Заявки буквально за сутки подало порядка 60 человек, и мы сформировали три группы. И что особенно приятно, процентов 70 из этих людей – это не крымские татары. Может быть, сказалось, пандемия удалилась, удаленная работа, у людей, может быть, появилось больше свободного времени. Курсы проходят уже несколько лет, но именно в этом году людей записалось очень много. Обычно у нас работала одна группа, которую посещала 10, максимум 15 человек. Наприкінці грудня Кримський дім оголосив лауреатів третього літературного конкурсу «Кримський інжир», одного з ключових проєктів організації. Зокрема, у номінації «Слова свободи» переможцями стали Сервер Мустафаєв та Вадим Сірук, затримані російськими силовиками в рамках так званих справ Хізбут Тахрір. Міжнародний правозахисний центр «Меморіал» вважає Мустафаєва і Сірука політичними в'язнями. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. «Крим Реалії» – 20 хвилин про головні події на півострові.